що ви тут знаходитесь з особою, з якою познайомились? Так. Так? Так. Нічого такого. Будь ласка, ви могли би тут, ну, А вже ж. Це ваші особисті кошти? Так. Інших коштів там немає? Ні. А це не беру кошти за... А це що ж ви говорите? Це як колекціонер. Це особисто ваші кошти? Так. Працівники прийти не можуть, так, щоб подивитися, чи вона там в дивані. Тепер заходьте. Так, а хто там? Не було ніхто? Не знаю. Ні, не доходжує. Відьма долара США. Обратите внимание, понятые. Рука не трогай. Ні, не трогай, нічого. Свечение, да? Да. Свете ультрафиолетовой лампы вы видите. Да, вы могли бы, можливо, да, раскласти, чтобы показать зачет. Понятно, что вы видите? Вам в общем, уже все светятся, да. Б 279 814 90. На заключній стадії нами було проведено 22 обшуки, в результаті чого нам було вилучено біля $300 тисяч. Тобто в дівчат, яких ми провели обшуки, не тільки це в сутенерії, звітників, ми провели обшуки, там вилучили таку величезну суму. Що хочу ще додати, що дівчата біля 20 років, які цим займалися, їздять на дорогих іномарках, в Lexus, Maserati і Mercedes-ах, мають по 2-3 квартири, які коштують від 100 тисяч і вище. Самі розумієте, який обсяг там, клієнтів, які в них там були доходи за заняття цим видом злочинної діяльності. Цю злочинну групу входило молоді дівчата привабливої зовнішності. Ці ціни були від 1000 до 1500 і вище за зустріч, тобто за надання сексуальних послуг. Відповідно, до клієнтів входили високопоставлені чиновники, бізнесмени, які можуть собі дозволити дати 1000 більше доларів для того, щоб зустрітися з відповідною дівчиною. Затримали ми на першому етапі нашої операції 4 осіб, яким вже передано про підозру. Всі вони знаходяться під домашнім арештом, але проводяться зараз оперативно-слідчі дії. Планується оголосити підозри іще мінімум 10, а то, а може і більше.